У центрі скандалу опинилася французька поліція. Паризькі копи побили темношкірого продюсера, на якому не було маски, вигукуючи при цьому російські образи. І хоча силовиків взяли під варту і пообіцяли покарати, хвиля протестів уже прокотилася країною. Вулиці столиці буквально розтрощили. Більше про бурхливу реакцію французів розкаже Олена Абрамович. Вони запанікували, тому застосували силу. Так окреслив паризький прокурор дії трьох поліцейських, які побили темношкірого продюсера Мішеля Заклера. Чоловік ішов вулицею без маски, помітив поліцейські патрулі, заховався у своїй студії, щоб уникнути штрафу. Та правоохоронці побігли за ним усередину. Поліцейські засвідчили, що не могли контролювати пана Заклера, бо він чинив опір. Побиття пояснили тим, що їх охопила паніка, коли вони опинилися в занадто тісній кімнаті, з якої не могли вийти через опір затриманого. Брудний негр. Такими вигуками супроводжувалась бійка. На підмогу трьом полісменам прибіг четвертий і застосував сльозогінний газ. Його єдиного не взяли під варту, хоч усіх чотирьох усунули від роботи. І такі санкції стали можливими саме завдяки тому, що інцидент зафіксували камери спостереження, а відео розлетілось французькими та європейськими ЗМІ, переконана адвокатка потерпілого. Моєму клієнтові пощастило, що він, перебуваючи в цілковитій ізоляції, має це відео, щоб поскаржитись на такі дії. Якби цих доказів не було, очевидно, затримали б його, бо це були б просто його слова проти поліцейських. Це сором для Франції, написав у Твіттері президент країни і засудив насилля та расизм. Інцидент трапився вкрай незручний для французької влади час. У країні саме намагаються ухвалити закон, який забороняє фільмувати та поширювати відео поліцейських. Макрон підтримує законопроєкт. Правозахисники та журналісти проти. Понад тиждень в країні не стихають протести, які часто закінчуються погромами та сутичками з поліцією. Під час суботніх акцій було поранено 98 полісменів, заявив міністр внутрішніх справ Франції. Водночас затримали 81 демонстранта. І їх притягнуть до відповідальності за скоєні правопорушення, запевнив міністр. Та організатори протесту здаватися не планують, адже законопроєкт про захист поліції ще не ухвалений остаточно, тож вони сподіваються зупинити процес. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».